що казав? Я не пойму, чого ти до мене причепилась? Зарплату тобі, здається, вчора всю приніс до копійки. Ой, ну без дитя, мил. Мене хлопці гостили. Наскільки мене не буде, щоб згущати на думечку. За що це ми тут згущали тебе? Я не знаю, за чого ти причепилась? Ну ти можеш хоч сьогодні, в такий день, хоч щось хороше сказати. А який сьогодні день? Сьогодні якийсь новий. А, мабуть, да. Святом тебе. Да, з яким? Ну що, ти сама не знаєш? Я питаю, з яким? Де подарок? Де попив ліжко? Де сніданок? Ні, не, що тобі, 8 березня? Ой, блін! Це ж точно! Слухай, я тобі вечерю приготовлю. Іди тільки, іди, моя ягідка, іди. Іди мені, зарічки, вечерю приготовлю. Іди. Ягідка моя. Консервірую. Нєро, ви слышали мене, заставили мить посуду, готовить їду. Нєро, я даже не знаю, де у мене кастрюлі. Саня, де кастрюлі? Що такі? Да задумали, 8 березня їм давай, ужин приготовим. Мужики, водка є. Ну то й будеш свою водку єсть. Ні, ну я ще даже не знаю, що готовить. Та проблема, нажаримо шпорочці були, готові мундира. Ну, а чо? Бо, а що мами на 8 березня ми подарки? Ой, ще один. Ну, бить би ще й відкрипку, ну. А нам вчителька казала, що гарний подарок. Та ваша вчителька? Хороша вчителька. Школу? Можна це так? Можна? Ні, ні, повесь у мене, йди сюди. Хоч так, умиєш підлогу і набереш картоплі. А ми що, пліни? Відповідальна книга. У мене є які, зараз піду подивлюсь. І у мене є дві. Анна Каренина і Муму. Ні, ти не підуть. Ну пішли, подивіться, бо в нас є. Ассаламу алейкум. А Наташа здесь ее? Ну, Наташа? Да я тебе... Це він до твоєї жінки прийшов чи до моєї? Я к Наташі прийшов. Тише. А сколько вашей Наташе лет, а? 18. А, ну таки друге діло. Це він до Наташі з третьої кімнати. Моня, це вам. Павел своєму. А то би я. Мужики, в нашій комуналці предатель. Хто? Дорогі хлопці. Він. Я хочу вас привітати із святом. Жіночим святом. Мужики, це предатель. А кому он предал? На! На? Да, на! Він подарив своїй жінці на 8 березня квітки і французькі духи! Я його вб'ю! Чому ви лаєтесь? Так всі роблять на 8 березня, всі дарують чоловікам, тобто жінкам, квіти. Хто так робить? Я, він чи він? Свині так роблять! Все! А я Наташка, мене соль з'їсть. Ага, і Саша теж обидеться. Вона ж не любить, коли кому-то приділяють більше внимання, ніж мені. А я наших випадок піду качалку свою. Хто знає, що їм в голову стукає? Мужики, виход один. Треба приготувати вечерю. І коли вони прийшли... Ви хотіли сказати ужин при свічах і що? Я хотів сказати, щоб вони ахнули. Щоб лопали від щастя. Ага. А я согласен, я согласен. Значить так, мужики. Даю директиву. Моня, ви як інтелігент зі стажем, будете займатися інтер'єром і оформленням стола. Ви, Петренко, як і торгаш зі стажем, будете займатися м'ясними блюдами. А я? Подождіть. Ви, Іванов, як сантехнік, умієте ванну, почистите унітаз, якщо він там забився, і спечете торт. Ти не забудьте говорити в гурті! Кран же не работає! Кран не работає, то разом і кран починиш. А я? А ти? Інтелігент. О! Що тобі придумати? Умієш підлогу? А во всіх комнатах підлогу. Точно, точно, точно. І так, мужики, становись. Я перепрошую, я не вмію, я швабрю в руках ніколи не тримав і боюся тряпки. Ой-ой. Не вмієш, навчимо, не ходи, заставиш і не перевай команду. І так, мужики, становись, рівняйсь, смірно. Не
извините, а Наташа здесь живет? Да на чердак имейте Наташу! На чердак? У нее же сегодня день рождения. Вон до третья комната слева. Шура. Спасибо, дорогой. Ну, мужики, по местам, работай. Приглашать руку и сердце нашей доченьки Наташе, то ты должен ответить.
ответить только, что ты согласен. Не обязательно, не обязательно целовать ему руки и ноги, плакать и говорить «спасите нас». Но ради такого дела я на все согласен. Скажи, она ему хотя бы нравится или нет? О, ну да, ты очень нравится. Нравится. Дякую!
Thank you.
получается. Значит так, дорогі жінки, у цей непаскудний дід. Не біля. Так, дорогі жінки, у цей... Чут ти в нагадочку думу їзди, а? Мам! Що? Я не можу вправо, ти бурю не можу. Не через мене, через мене сльози сучається чут. Ні, він хоче, щоб мед капав. Візьми в тому, що ти подівала візьми. Ключі, тільки мою улюблену касету поставила. Бо там де Таня Пославська співає. Thank you.
там кому опітеля постирала. Ти що? Там інтелігентний ногу миє. Грай під коридорі. Сідь. А що вони хочуть гратися? В дошці. В дошці? Так. Ну хай грають, кажи, хай і душ не відкривають, там сетечко спадає. Thank you.
роботи, що ти хочеш? Спрашивай вже. Можна ще на вашій таємній вечері Лєна послухати? Та Лєна. Любовська. Пусть поєшо мені його голос та жалка. А що вона буде пити? Пісню. Та ясно, що не та, не столка. Пісню «Чарівниця полісян». Ну пусть пою. Yeah.
Ти хоч бачив там одного Євгея? Ні. Ну так що ти? Бочку говорю. Працює нам. Працює наше радіо. Наш гості з далекого і Харкова тільки саме Бати Маматкулов. Зараз твої любимої четверта жені на вашу пісню. Дождись! Живе зі мною. Хлопці, слухайте! О, інтерв'ю!
інтелігентку та слухати невтомна, весела, лагідна завжди. Єдина риса нехороша, псує голубеньку мою. Страшенно любить тратить гроші, а я їй гроші не даю. Скажіть, ну чому ви так не любите своїх жінок? А хто сказав, що ми їх не любимо? Ми їх недолюблюємо. Це хтось. Приходжу я вчора додому, а вона до мене дихне. Я їй, вона мені, я їй, вона мені. Ну, я їй дихну. Хорошо, що не пив. Вона в мене на носі пудру знайшла. Та як вліпить качалкою по голові? П'є? Погано. Не п'є? Тоже. Попробуй до години. У мене є вихід для тебе. А ти попробуй подарувати їй букет. Кійків. З ромашок особливо. Що? Помагає? Помагає. Ромашки? Так. Букет? Так. Що буде? Oh!
А ладушки це що за блюдо? Єврейське! Прямо, мені кажеться, в нашій національній кухні є такого блюда. О, кстати, о блюді. Ти тоста спік? Ти допіждаю, я це торт їсть не буду. Моня, не надо, хто його їсть буде, це не женщин. Папочник, а можна я з тобою женщин поздравлять буду? А що у тебе є? Арбуз є, вино є, коньяк є, бізбармак є. А це що? Такое блюдо. А, кстати, о блюде. Интеллигент. Ти посуду помив? Помив. А підлогу? Помив. І поприбирав? Позамітав. А це що таке? Каучок. Каучок. Які мореські тостенькі каучок. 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 Нехай ніколи в вашій пам'яті не згаснуть щасливі миттєвості весни.
нехай ніколи ваші обличчя не хмуряться від неприємностей. Нехай завжди на них підуть приємні щирі усмішки, які зігрівають нас вашим засаючим теплом. Нехай очі ваші завжди будуть сяючими. Нехай долі ваші будуть завжди щасливими і неповторними. Будьте завжди красивими, і щоб кожен із чоловіків, із нас, бачачи вас, сказав: «Ах, какая женщина!» Скажу ж на мені нам, що без пам'яті брать мать.